І сьогодні спробує розповісти правду про страшні події 80-річної давнини, як не дивно, наражаються на спротив адміністрації соціальних мереж, таких як на фото сумнозвісна факельниця Зоя Космодем'янська, яка лишила без даху над головою десятки сімей з маленькими дітьми в жорстокі морози зими 41-42 років. Але країна все рівно лишається абсолютною диктатурою, і постать Мао Цзедуна канонізована та міфологізована, як і раніше. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За усталеною традицією розпочну з цитати мого старого приятеля, царя Соломона. У 8 главі «Екклезіаста» є відомі рядки «Ашер ейн наса підгама сеара мегера». І побачив я, що не скоро вершиться присуд за вчинок лихий, і тому не бояться серця синів людських вершити зло. В новітній історії було три людожерницькі режими, які здійснили найбрутальніші, найжорстокіші злочини проти людства. Це нацистська Німеччина, більшовицька Росія та комуністичний Китай. Але якщо по відношенню до гітлерівської Німеччини її злочини були ретельно досліджені, а виконавці засуджені та покарані, то нічого подібного не відбулося ані по відношенню до більшовицької Росії, ані по відношенню до комуністичного Китаю. В повоєнній Німеччині для денацифікації місцевого населення був задіяний дуже дієвий механізм. Місцевому населенню для того, щоб отримувати продукти по продуктових картках, треба було отримати відповідні відмітки про те, що вони переглянули ті чи інші документальні стрічки про злочини нацизму, про жахіття німецьких концтаборів. Був задіяний навіть ще більш дієвий механізм для зцілення від бацили неонацизму. Місцевих мешканців змушували брати участь в ексгумації та перепохованні численних жертв нацистського режиму. За висловом відомого німецького класика, для того, щоб визволити та зцілити народ, треба змусити його жахнутися самому собі. На початку кампанії декомунізації, 6 років тому, я навіть пропонував очільникам тодішньої Національної ради з питань телебачення і радіомовлення зобов'язати всі провідні українські телеканали в певний час, в прайм-тайм, демонструвати фільми про жахіття комуністичного режиму в Україні. Але багато сторінок тих страшних подій лишаються невідомими широкому загалу. Зокрема, на початку липня 41-го року, 80 років тому, в Заліщиках на Тернопільщині кати НКВС облили пальними, підпалили і скинули з залізничного мосту в Дністер два ешелони вагонів з політв'язнями. Так звана евакуація передбачала не лише знищення людей, яких радянська влада підозрювала в можливій співпраці з німцями, але й промислового обладнання, сільськогосподарської техніки, худоби, і стало однією з найбільш драматичних сторінок початкового етапу війни з Німеччиною. У тих регіонах, де евакуація проходила менш успішно, зважаючи на несподівані терміни підходу частин Вермахту, застосовувалася тактика випаленої землі у зоні 70 кілометрів від лінії фронту у випадку вимушеного відступу радянських військ. І сьогодні спробує розповісти правду про страшні події 80-річної давнини, як не дивно, наражаються на спротив адміністрації соціальних мереж, таких як Facebook, Instagram чи Twitter, які блокують не тільки анкреві пости, а цілі сторінки, присвячені пам'яті жертв радянського терору. Це фото, яке перше побачив світ десь 20 років тому, свого року, молода, красива українка у вишиванці, на обличчі шок від побаченого в тюрмах Львова. Позаду люди, які прикривають обличчя хустинками через сморід від розкладання тіл, а ще німці, нові впевнені у собі хазяєва міста, з якого лиш втекли попередні совєти. Як пише Володимир В'ятрович, це фото є узагальнюючим символом трагедії українців Галичини та Волині після відступу Червоної армії. Але сьогодні це фото набуло іншого значення. Воно є символом тривоги за наше сьогодення. Його публікація разом з інформацією про масові вбивства НКВД-стами, ув'язнених в тюрмах Західної України, стало приводом для видалення всього профілю відомої дослідниці, колишньої львів'янки, сьогоднішньої канадійки Усті Стефанчук. Публікація цього та подібних матеріалів стали приводом і для блокування моїх соціальних мереж.
Донедавна одна з центральних вулиць Києва була названа на ім'я героя Радянського Союзу Івана Кудрі. Це протеже відомого персонажа НКВД-ста Судоплатова, який був керівником групи диверсантів, на совість яких життя тисяч безвинних жертв. Саме вони планували та здійснили підрив історичних будівель в Києві, зокрема, практично всього Хрещатика, Успенського собору, Києво-Печерської лаври. При цьому кількість жертв мирного населення була набагато більшою, ніж кількість німецьких окупантів, які загинули під час цих диверсійних дій. Задовго до приходу німецьких військ 18 серпня 41-го була зруйнована гребля Дніпрогесу, що призвело до затоплення прибережних сільськогосподарських угідь та загибелі десятків тисяч як червоноармійців, які перебували поблизу, так і місцевих мирних мешканців. Виконання руйнівних директив гнітюче діяло на населення, особливо коли спалювали найсвятіше для кожної людини її оселю та її хліб. За радянських часів відбулась міфологізація та канонізація сталінських диверсантів, які своїми діями, виконуючи сталінські накази про випалені землі, лишали без даху над головою тисячі своїх співвітчизників. 17 листопада 41-го року був підписаний сталінський наказ про руйнування і спалювання дотла всіх населених пунктів в тилу німецьких військ на відстані 40-60 кілометрів глибину від переднього краю і на 20-30 кілометрів вправо і вліво від доріг. На фото сумнозвісна факельниця Зоя Космодем'янська, яка лишила без даху над головою десятки сімей з маленькими дітьми в жорстокі морози зими 41-42 років. Але впродовж десятиліть її ім'ям в Радянському Союзі називали десятки шкіл, піонерських таборів. Про неї знімали кінострічки, писали книги і встановлювали численні пам'ятники. Але найстрашніше те, що через численні скарги сьогодні в соціальних мережах замовчуються не лише події 80-річної давнини, а і сьогоднішні злочини путінських агентів. А на цьому тижні журналіст і правозахисник Станіслав Асєєв, колишній в'язень Кремля, якого утримували в сумнозвісному донецькому концтаборі «Ізоляція», оприлюднив сенсаційну заяву. На цьому тижні мав відбутися спільний брифінг Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ України, на якому мали бути оприлюднені дані розслідування стосовно російських найманців та російських кадрових офіцерів, які звинувачуються в злочинах в цьому концтаборі «Ізоляція». Мали бути оприлюднені прізвища, особисті дані та фотографії всього керівництва цього концтабору. Але за два дні до брифінгу він був скасований Генпрокуратурою, а зрештою і слідчий Мамедов, який декілька років поспіль вів справи, пов'язані з ізоляцією та іншими злочинами російських найманців та російських кадрових військових, яких звинувачують в катуванні, вбивствах та інших злочинах по відношенню до мирного населення Донеччини, був повністю відсторонений від цих справ. Тих прокурорів, які роками збирали свідчення стосовно злочинів росіян на території України, можуть взагалі вивести поза штат Генпрокуратури. І таким чином буде повністю заблокована діяльність органів Міністерства внутрішніх справ по напрямку ізоляції, оскільки без участі органів прокуратури неможливо висунути підозри та звинувачення. Ми вже бачили рівно рік тому, як за два дні до втілення спецоперації по вагнерівцям за наказом згори, за наказом путінських кротів, була призупинена, а зрештою зірвана ця потенційно найгучніша спецоперація українських спецслужб. І таким чином державна зрада, про яку так довго говорили лише теоретично, набуває цілком видимих практичних форм. Це відбувається в ті дні, коли управління Верховного комісару ООН з прав людини оприлюднило наймасштабніший та найдетальніший звіт про злочини, які відбувалися в концтаборі «Ізоляція». Уривки з цього звіту були передруковані на моїх сторінках в соціальних мережах, але після численних скарг про путінських агентів вони були заблоковані, був задіяний так званий тіньовий бан. Я згадав, як наприкінці 90-х для того, щоб знищити найпопулярніше на той час опозиційну газету «Київські відомості», Кучма надав розпорядження керівнику «Укрпочти» заборонити оформлювати передплату на нашу газету, а в мережі кіосків «Союздруку» чи «Союзпечаті» брати нашу газету на реалізацію, таким чином позбавивши найпопулярнішу на той час українську газету 90% її читачів. Так що, як сказано в старого еклезіаста, «Ейн хадаш тахата шемеш» – нема нічого нового під сонцем.
Путінські агенти та їх зелені слуги в Україні беруть на озброєння найсучасніші методи інформаційної гібридної війни та контролю за свідомістю своїх громадян. Рахамі на цьому тижні заявив, що зелена влада має намір ретельно вивчати та переймати досвід комуністичного Китаю в розбудові економіки та будівництві держави. Правда, про мільйони людей, вбитих китайською владою на шляху побудови цієї держави, Рахамі згадати забув. Недаремно я ще 2 роки тому називав зелених недостиглими червоними. На початку програми я вже згадав, що саме маоїстський режим, встановивши в Китаї тоталітарну комуністичну систему, був винуватцем неприродної смерті десятків мільйонів людей. Ще під час громадянської війни між націоналістами і комуністами загинуло від 6 до 10 мільйонів китайців, але десятки мільйонів загинули під час так званих соціальних реформ, культурних революцій та інших форм систематичного терору, які були задіяні маоїстським режимом. За різними оцінками, від 40 до 60 мільйонів людей загинули під час примусової колективізації. Внаслідок голоду, який розпочався після так званого «великого стрибка» індустріалізації Китаю, загинуло ще біля 40 мільйонів китайців. Культурна революція забрала життя від 2 до 7 мільйонів людей. Окупація Тібету ще біля мільйону. В таборах Лаогай, найбільшої у світі мережі концентраційних таборів, за роки маоїстської диктатури загинуло від 15 до 20 мільйонів людей. Хоча наприкінці 80-х Китай перейшов до так званої соціалістичної ринкової економіки, але країна все рівно лишається абсолютною диктатурою, і постать Мао Цзедуна канонізована та міфологізована, як і раніше. Центром китайської столиці лишається мавзолей Мао Цзедуна. В Китаї сьогодні збільшується кількість гучних справ, пов'язаних з переслідуванням, моніторингом, затриманням та ув'язненням як політичних опонентів, так і релігійних діячів, незалежних журналістів, письменників, а також адвокатів, які намагаються захистити громадянські права своїх співвітчизників. Сподіваючись перейняти досвід комуністичної партії Китаю в управлінні державою, Рахамі навіть посприяв перекладу книги сьогоднішнього китайського диктатора Сі Цзіньпіня про державне управління в Китаї українською мовою. Це книга людини, яка нещодавно заявила, що збирається розбивати голови ворогам Китаю. Хто ж сьогодні головний ворог Китаю? Сполучені Штати Америки. І ті, хто насправді є нашим головним партнером в протистоянні з путінською Росією. Після цього Рахамі разом з іншими урядовцями відвідав презентацію цієї книги. Серед присутніх була також віце-прем'єрка з питань, послухайте, євроатлантичної інтеграції. Справді, чудні діла твої, Господі. Нещодавно стало відомо, що Китай, виявляється, шантажував Україною зупинкою постачання конче необхідних Україні вакцин, якщо Україна не відкличе свій підпис під спільною заявою в Раді з прав людини ООН про становище з правами людини в Сіньцзянь-Уйгурському автономному районі Китаю, де КНР вже впродовж десятиліть винищує місцеве населення уйгурів. Україна на догоду тоталітарному режиму відмовляється від підтримки національних прав народу, що знищується китайськими комуністами, та забуває при цьому про власний досвід під гнітом Радянської імперії. Сучасний Китай – це, можливо, єдина країна в світі, яка за масштабами своїх військових злочинів перевищує путінську Росію. Це країна, в якій, не дивлячись на численні публічні страти корумпованих чиновників, корупція набирає обертів, тому що немає прозорості, немає вільної преси, немає громадянського суспільства, немає, зрештою, ніяких опозиційних партій. Звідки сьогодні така любов зеленої команди до Китаю? Китай, на відміну від МВФ, не вимагає ніяких ринкових реформ і боротьби з корупцією. Китай надасть зеленій команді можливість роздерибанити чергові мільярди на великому крадівництві. Недаремно інформація про китайські кредити була прихована від українського суспільства. І ми дізналися про неї лише з офіційних китайських джерел, з офіційної китайської преси. Завдяки кабальним умовам кредитних китайських договорів десятки африканських країн вже потрапили
в кабальну залежність від Китаю. Суми їхніх боргів набагато перевищують їх показники річних ВВП. Після цього Китай забирає за борги стратегічні об'єкти інфраструктури. Економісти проводять аналогію між кредитною політикою Китаю та людиною, яка приходить з тортом до діабетика. І зрештою, чим закінчуються подібні кредитні угоди, ми бачимо на прикладі Чорногорії чи Венесуели. І збудовані китайськими робочими за китайські ж гроші дороги можуть закінчитися колапсом всієї економіки. Таку перспективу нам готує зелена команда. Принагідно, панове, пропоную вам підписатися на мій YouTube-канал, де крім гумористичного та сатиричного контенту, ви знайдете також розважально-пізнавальні програми моїх проєктів «Правила життя», «Людський фактор», «Притчі часів та народів», «Чекал кіно», «Поетичний табурет» та інші. До нових зустрічей, панове.